Кисень для уражених коронавірусом. Киснепроводи у маріупольських лікарнях будують металурги. Прокладають труби чи не до кожного ліжка в інфекційних відділеннях. Поки COVID-19 тести підтвердили тільки у 5 городян, та лікарі нині готуються рятувати десятки, якщо не сотні хворих. Скільки часу та грошей потрібно на будівництво киснепроводу і чому їх будують металурги, Артем Попов розкаже. До інфекційного відділення Маріупольської лікарні швидкої допомоги везуть дорослих пацієнтів із підозрою на коронавірус. Щоб рятувати таких людей, медикам потрібен кисень. Систему, через яку він надійде у лікарню, нині будують робітники металургійного комбінату. К сожалению, так было, что инфекционное отделение в БСМП, не было стационарного кислородопровода. Поэтому на сегодняшний день было обращение к группе Мединвест в оказании помощи, потому что данные работы специфические работы, и выполнить их сложно для города. 270 метрів труб розходяться по різних палатах. Кисень буде біля кожного ліжка в інфекційному відділенні. Він потрібен для апаратів штучної вентиляції легенів та кисневих масок. 5 больных – это не эпидемия еще. Дай бог, чтобы мы в нее вообще не вошли. Но мы должны быть готовы к приему большого количества больных. Наша задача – обеспечить каждую койку кислородом. В дитячому інфекційному відділенні киснепровід також прокладають металурги. Все майже готово. Работа с кислородом – это уникальные работы. И не так просто было бы, даже имея средства, не так бы легко было бы найти подрядчика. Но комбинат «Азовсталь» очень быстро откликнулся. Утром я позвонил директору, а уже к вечеру этого же дня вопрос был переведен в практическую плоскость. Ця лікарня – одна з 3 місцевих, де прийматимуть пацієнтів з коронавірусною хворобою. Щоб для порятунку людей медики могли використовувати кисень, який дають металурги, потрібне спеціальне обладнання. Вони вже будують ось такі кисневі пости. На ці роботи пішов тиждень. Здесь планируется установить 10 кислородных баллонов новые, которые мы приобретаем как раз для установки и впоследствии будут использоваться в горбольнице. Здесь они будут устанавливаться, фиксироваться и обеспечиваться подача. Коли медики почнуть користувати системою, працівники комбінатів теж допомагатимуть. Треба буде підвозити кисневі балони та підключати їх цілодобово, без перерв та вихідних. Необходимо иметь минимум в каждой больнице 25, максимум 50 коек, на которых тяжелых больных необходимо будет лечить кислородом. Если мы вместе не объединимся, если мы вместе не начнем бороться с надвигающейся опасностью, выполнять требования, которые рекомендуют врачи, и работать по плану, который разработал городской голова и компания Мединвест, мы не сможем побороть пандемию. На будівництво кисневих постів та мережі з труб компанія витратила понад 7 мільйонів гривень. Тепер металурги планують побудувати киснепровід ще для однієї маріупольської лікарні. З Донецької області Артем Попов, Дмитро Кузьминський. Новини сьогодні.